Четвер, 9 ранку, етер наживо розпочинається на 5-му, і це час новин про головні події з України і світу. Повітряна атака кожної ночі шахедами та крилатими ракетами Х-101 та Х-555 Москолота знову атакувала Україну. Усі дрони росіян летіли з північного і південного напрямків, повідомляють повітряні сили. Усі 20 шахедів стали непотребом у зоні відповідальності повітряних командувань «Південь» і «Схід». Крім того, виконувати завдання вже не може ворожий безпілотник оперативно-тактичного рівня. Його збили вартові неба, коли той вів розвідку на східному напрямку. 4 літаки стратегічної авіації Ту-95МС випустили ракети з Каспійського моря. Одну з них знищили, решта вдарили по Дніпропетровщині. Ну, під прицілом росіян знову був Кривий Ріг. Поранений чоловік, його шпиталізували в стані середньої тяжкості. За повідомленням обласної військової адміністрації, ворожі ракети влучили по двох промислових підприємствах. Там палали пожежі, рятувальники приборкали вогонь. Руйнувань зазнали виробничі споруди, зокрема їхні стіни, перебиті газопроводи. Крім того, знищені шиномонтаж і автобус. Натомість уламки збитої ракети пошкодили автівку. Вночі воїни повітряного командування «Схід» спопилили всі 5 шахедів над Дніпропетровщиною. І росіяни випустили іранські шахеди і на Одещину. Про це звітує повітряне командування «Південь». 13 безпілотників не долетіли до цілей, бо українська протиповітряна оборона їх знищила. І ще 2 іранських шахеди, які росіяни випустили в бік Харкова, збили наші сили протиповітряної оборони. Влучань немає. Натомість упродовж минулої доби, як інформує військова адміністрація області, росіяни артилерією та мінометами обстріляли 4 райони регіону. Серед атакованих населених пунктів були землянки та Западне. В Лозівському районі атака пошкодила електромережі. У селі Кам'янка на своєму подвір'ї на російській вибухівці підірвався цивільний чоловік. Його ушпиталили з пораненнями середньої тяжкості. Окупанти укотре обстріляли Херсон. Як повідомили в офісі генерального прокурора, постраждали 2 волонтерів. Один із них – іноземець. Вони допомагали евакуйовувати жителів Херсонщини. За попередніми даними, окупанти обстріляли місто з мінометів. Правоохоронці вже розпочали досудове розслідування. Російські ракети Х-22 вдарили по приватному сектору Краматорська та Костянтинівки. Напередодні рано вранці, коли люди ще спали, 3 цивільних, 2 у Краматорську, 1 у Костянтинівці загинули. А ті, хто вижив після удару, досі шоковані. Наша Ольга Калиновська була в Краматорську і побачила, якого лиха вкотре накоїли росіяни. Розповідь самовидці вдалі в матеріалі. Неймовірних розмірів воронка від ракети, поламані, побиті, зім'яті. Наче карткові будинки над нею і не лише. Розтрощена ціла вулиця. Все це – справа рук Кремля. Страшні докази чергових воєнних злочинів Росії на українській землі. Ось що роблять російські ракети. До сьогоднішнього ранку тут була дорога, яка проходила по приватному сектору. Було багато приватних будівель, де мешкали цілі родини. Наразі практично все розбите і знищене. Ярослав сидить біля будинку, де прожив 40 років. Оселі, яку збудував ще його дід. І від якої мало що залишилося. Лише стіни. Вони ж, а ще двері від шафи, врятували чоловіка цієї ночі. Він не чув, зізнається, як прилетіла ракета. Він відчув, як на нього падає стеля. Зашипіло, зашуміло, і почало сипатися, і я проснувся. Мене, можна сказати, двері спаслись. Рядом шифонер. Відірвала двері, і мене отак прикрило ними. На ліжку. І ото на голову нічого ніде не попало. А так падало на двері? А так падало, ну, та глина. Благо, що він був там, спалінка маленька. Він оце там був і то спасло. Якщо він був спав у цю спальню, от. А так там нема окон, нічого, і воно так. Він каже, я вже проснувся, то що сипатися почалось. Його донька Ліля мешкає неподалік. Після потужних вибухів, які чув увесь Краматорськ, вона зателефонувала батькові, бо побачила чорний дим над приватним сектором. Він не відповів. Значить, сиді, позвонили, ні одної хати немає по вулиці. Я ж почала той. Я зразу прибігла. Ну він, слава Богу, вийшов. Ну, звісно, це тяжело. Гляньте, нічого нема. Так тут нема воєнних, ну нічого такого. Ні військових, ні позицій. Лише знищені людські оселі по обидва боки дороги, якої немає. І люди, які жили тут. У когось після цієї страшної ночі
немає житла. У когось близької людини. Сусід ніяк проти мене живе. От там, де яма, так? Да? Де яма, тут, да, ви ж бачили. Да. Пацан загинув. Жінка жива залишилась. Не знаю, я у цієї дочки питав, каже, чи ногу її поламала, чи що. А його так присипало, що відкопали її вже не живий. Російські ракети Х-22 вдарили по приватному сектору Краматорська та Костянтинівці рано вранці, коли люди ще спали. Підла тактика Кремля, якою він щоночі тероризує всю Україну. Ті, хто вижив після удару, досі в шоці. Ярослав зізнається, того, що трапилося, ще не усвідомив до кінця. Тримається, виносить вцілілі речі з будинку, якого вже немає, Ліля. Лише маленька Оксанка, коли прибігла до діда, не змогла стримати емоцій. Та вона ревіла, плакала, як теж їх стрес, напевно, якийсь був. Вранці? Ні, воно як приїхала сюди. Цей же тип ракет протикорабельних повітряного базування рік тому, наприкінці червня 2022-го, убив 22 українця у торгівельному центрі у Кременчуці. А за тиждень, у ніч на 1 липня, забрав життя понад 20 цивільних, серед яких діти, у курортному місті Сергіївка на Одещині. Воєнні злочини – це те, що немає терміну давності, і за що ті, хто віддав наказ, як і ті, хто випустив ці ракети, будуть відповідати через десятки і десятки років, якщо доживуть. Поховала маму, поховала чоловіка, батька є листо освіта в тому році витягнула. І ми ж виїжджали, ми в Кропивницькому були, осінню вернулись. Ну, зиму пережили. Ми ж думали, що вже все налажується, налажується. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал. Нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт їдемо також з гостинцями для Збройних сил. І все завдяки вам. Якщо маєте можливість, просто відсканіть камерою телефона QR-код. Їх ви бачите зараз на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива і цінна. Дякуємо вам за підтримку. Уже майже 218 тисяч армійців РФ спочивають у спільній братській могилі від початку повномасштабного вторгнення. За даними Генштабу, минулої доби назавжди позбулися своїх військових звань ще близько 600 загарбників. Втратили росіяни техніку, не дорахувалися, зокрема, 12 танків. А повністю розібрані тепер 14 бойових броньованих машин противника. Несправними стали з десяток артилерійських систем ворога. На металобрухт перетворили також чергову реактивну систему залпового вогню. Та й залізна пташка московитів доліталася, Небесна Варта збила ще один військовий вертоліт Росії. Також знищили 9 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Успішно перехопили і 3 крилатих ракети країни-терористки. До того ж, без права на повернення у стрій ще аж 24 військових машини, а ще 3 одиниці спеціальної техніки противника. 38 ударів з неба і 52 обстріли з реактивних систем залпового вогню зробила Москолота напередодні. Як звітує Генеральний штаб, авіаударів зазнали, зокрема, Гірки – це Чернігівська область, Стариця – на Харківщині та Іванківка – це схід країни. Не вдався ворогу наступ неподалік Ягідного Донецької області, а біля Мар'їнки українські сили оборони відбили всі атаки окупантів. Загалом напередодні відбулося зо півсотні бойових зіткнень. А наша авіація 14 разів ударила по районах скупчення особового складу російських вояків. Збройні сили України вбили брата Кадирова, але для нього це лише привід для жартів. Чи не вбили, її лише поранили. В історії з обстрілом кортежу кадирівців на Запоріжжі більше запитання, ніж відповідей. Але ж самі ж російські військові вже закидають державну зраду вірному путінському кухарю Євгенію Пригожину. Що відбувається на фронті у цей час? І чому російське міністерство нападу тепер хвалиться на відео власними підбитими танками і згорілим екіпажем? Про все це, а ще ексклюзив про спорядження взятих у полон окупантів на Запорізькому напрямку. Відео п'ятому каналу надали бійці 47-ї механізованої бригади «Магура». Дивіться матеріал Олексія Пасака.
Начебто ж помер, але якось невпевнено. Сенсаційна новина. ЗСУ поцілили праву руку та родича Кадирова, депутата Держдуми і заступника голови чеченського уряду Адама Делімханова. Сталося це біля Приморська, на Запоріжжі. Про це повідомив Кирило Сазонов, боєць тактичного підрозділу «Грім». Каже, відпрацювала розвідка сил спеціальних операцій та українська артилерія. Водночас командувач ССО оприлюднив допис із натяком на невідворотне покарання усім російським військовим злочинцям. Лічені години і чутки із соцмереж вже підтверджують у російському парламенті. Утім, запевняють, Делімханов живий, хоча і поранений. От тільки що розмовляли з ним, він жив, здоровий. Желаю здоров'я всім. З другого боку, раніше саме цей спікер Держдуми запевняв, що і Жириновський не помер. Лише напередодні суворі кадирівці планували в кабінетах оборону Білгородщини і зустрічалися з тамтешнім губернатором. Але на передовій чомусь не змогли записати нове тікток-відео. Тривожний дзвіночок для їхнього керівника у Грозному. Делімханов – це помітна фігура, начебто це двоюрідний брат самого Кадирова і депутат Держдуми. З ним рахуються, він має певний авторитет, але це і засвідчує, що той контрнаступ, який розпочався, він несе серйозну загрозу як російським військовим формуванням, так і формуванням того ж самого Кадирова. І це серйозний дзвінок для того, щоб задуматись над своїм майбутнім і того ж самого Кадирова. А розташування кортежу обстріляних кадирівців українській розвідці міг здати ватажок Вагнера Пригожин. Про це заявив комбриг російської 72-ї бригади Роман Венівітін, якого вагнерівці нещодавно брали у полон після конфлікту на передовій. Запевняє, це державна зрада і пригожинська помста за попередні заяви чеченців. Чинських окупантів. Йому непонятна задача, чим займається підрозділення Ахмат. Естественно, что, Женя, ты не понимаешь, ты не должен понимать. Если тебе что-то непонятно, мы тебе объясним, что тебе непонятно. Поэтому хватит болтать, давай говори, где что, и увидимся, и решим этот вопрос, если тебе что-то непонятно. Але поки що не зрозуміло лише глядачам цього бородатого шапіто. Сам Кадиров у телеграмі спочатку закликав надати йому всю інформацію про місце перебування Делімханова. А потім раптово заявив, що і повідомлення від українських бійців, і навіть від російської Держдуми – це вигадка. А вся ця історія начебто фейк. Ніколи не думав, що я буду цитувати дописи Кадирова або якого поплічника Абтіла Удінова. Я читаю їх дописи з точки зору іронії та стьобу. Вони стібуться. От коли Алаудінов пише, що все, ми всі знімаємося з Мар'їнки, безліч смайліків, там верблюди, автомобілі, серфери. От просто там два рядки смайліків. Тобто я вважаю, що це більше такий стьоб, іронія. Попри живий чи мертвий статус Делімханова, тікток-військо має час для жартів. У ЗСУ є більш нагальні справи. В українському Міноборони кажуть, наступальна операція триває. Сили оборони України мають частковий успіх. На Бахмутському напрямку на різних ділянках просунулися до 500 метрів. На Запорізькому до 350. А ось у російському міністерстві нападу, як завжди, традиційно вигадані звіти. В течение прошедших суток подразделения вооруженных сил Украины предпринимали безуспешные попытки наступательных действий, продолжая нести значительные потери в живой силе и технике. Хоча, якщо шогіївський речник Коношенков говорить про втрати окупантів, то так і є. Адже лише в офіційному телеграм-каналі російського міністерства нападу можуть розповідати про спалений танк ЗСУ, який виявляється російським танком. Практически полностью уничтоженный украинский танк. Там ВСУ пытались прорвать оборону на одном из самых горячих участков спецоперации, но встретили вот такой отпор. Звісно, бійці ЗСУ дуже люблять шеврони із написом «Русская тактическая борода» і червоною зіркою. Ніяких помилок немає. І поки ворог вигадує нові міфічні перемоги та пояснює, чому окупанти відійшли від чергового населеного пункту, бої тривають. На Маріупольському напрямку росіян б'ють біля Новоданилі.
Данилівки та Новопокровська на Бердянському напрямку, гарячі біля Макарівки. Лише за вчорашню добу загарбники втратили зенітно-ракетний комплекс, два комплекси радіоелектронної боротьби та радіолокаційний комплекс розвідки. У селищах визволеної Донеччини лише спалена ворожа техніка та всіяні тілами окупантів вулиці. Дні тому звільнили село Старожеве. Ви бачите на власні очі, як це відбувалося. Це техніку розбиту, ви побачите. Слава Україні! В окупантів є шанс не залишитися навіки на розпеченому асфальті українських містечок. І це полон, де ворогу гарантуватимуть життя. В ексклюзивному відео, яке «П'ятий канал» отримав від бійців 47-ї окремої механізованої бригади «Магура», спілкування з черговою партією полонених московитів на запорізькому напрямку. Очікувана історія. Загарбники їхали на війну, як справжні діди у кірзових чоботях. Що вам говорили, коли ви сюди їхали? Бендери, да? Говорили? Ми похожі на бендер, парні. Да, вроді. Вроді, ні. Вам такі берси видають? Я видалю такі. На хату, кірзачі. Вон парні на ловах. Ну, якщо на мін наступиш, то всі ногу оторвуть. Ні, ну, понятно, зато жарко в них. Или нормально? Ну, да. Олексій Пасак, «П'ятий канал». Обмінятися досвідом і знайти роботу. Благодійний фонд «Життєлюб» уже 5 років поспіль проводить тиждень дорослого стажера. Цей проєкт має допомогти знайти роботу людям, яким за 50. Знімальна група «П'ятого» провела один день з стажеркою Тетяною. Яку вона опановує професію? Як можна долучитися до цього проєкту? Софія Норенко розповість. Тетяні за 50. Вона з родиною жила у Херсоні. Там до окупації працювала продавчиною. Перші дні навіть ми робили, коли почалась війна. Я робила в магазині в астрономі, і ми працювали. Ось, ну, десь неділю. Потім все, закінчилася робота. Боялась навіть на вулицю виходити. Ситуація загострювалася, тому жінка разом із сім'єю спробували вирватися з окупованого міста. 2 місяці були в окупації, а на Пасху 22-го року, 24 квітня, ми виїхали з Херсона, бо було дуже страшно. Пости стояли кожні 500 метрів. Дуже страшно було виїжджати. Спочатку родина жила на заході України, потім перебралася до столиці. Тут Тетяна бавилася з онуком і побачила оголошення від благодійного фонду «Життєлюб» про тиждень дорослого стажера. У нас є, як я називаю, така сіра зона, коли ще людина вміє, прагне працювати і не досягла пенсійного віку, але чомусь вважають, що 50 років вже пора, куди пора працювати. Проєкт «Тиждень дорослого стажера» спрямований на те, щоб дати змогу дорослим людям здобути новий досвід та, можливо, працевлаштуватися на місці стажування. Наприклад, Тетяна пішла навчатися на бармена. Колись вона вже мала такий досвід, та зараз, щоб отримати роботу, потрібно оновити знання. Зараз ми готуємо коктейль 18/5. Це бурбон. Все готово. І від такої працьовитої стажерки персонал закладу в захваті. Хватає все. Все їй цікаво, все щось новеньке для неї. Все таке цікаво. Дайте спробувати. Ну, справляється, молодець, дуже добре. Енергія ідеї, це ще заряджає нас більше. Мотивація, коли ти там йдеш вранці на роботу. Ох, блін, я там втомився чи не виспався, приходиш, а вона вже там все робить тут. Відразу і в тебе сил більше з'являється. Крім персоналу, радо нову працівницю зустріли відвідувачі закладу. Бо ж після публікації в соцмережах бару-ресторану про нову стажерку Тетяну були десятки коментарів, що прийдуть саме на коктейль від неї. Це дуже круто! Молодці! Гарної та плідної праці Тетяні! Саме до неї прийду, щоб підтримати. Ви молодці! І таких трудолюбів, як Тетяна, зараз 50 людей. Вони проходять стажування у різних
різних компаніях – від IT до готельно-ресторанної справи. А за 5 років існування проєкту долучилося більш як 200 чоловіків і жінок. Цього року 400 людей подали заявки на участь у проєкті. І нові заявки ще надходять. Зараз із фондом «Життєлюб» співпрацюють 30 компаній. Та вони активно шукають працедавців, які готові долучитися до проєкту. Можливо написати нам в соцмережі або на електронну пошту, це все вказано на сайті «Життєлюб». В цьому році десь більше 70% – це ВПО. Це, як ми називаємо, це новенькі кияни, які не знають, як шукати роботу, де шукати, і ми допомагаємо в цьому. Що більше компаній долучаться до проєкту, то частіше можна буде проводити тижні дорослого стажера. А якщо ви хочете стати стажером, можна подати заявку на сайті фонду чи у їхніх соцмережах. Софія Норенко, Ігор Костюк, 5 канал. Про гучний ранок поки що купованому Донецьку, про ймовірно польоти безпілотників над Кримом, а також про український контрнаступ на 3 напрямках. Як кажуть в Інституті вивчення війни в британській розвідці, є успіхи у нас. Про все це далі в марафоні «Незламна країна» поговоримо.